Історична картина 7 листопада. У 1708-му український гетьман Іван Мазепа з частиною свого війська з'єднався з військами шведського короля Карла XII біля села Гірки. У 1909 році у Львові створено Український студентський союз. У 1922-му у Харкові засновано Український драматичний театр імені Тараса Шевченка. У 1944-му Франкліна Делано Рузвельта вперше в історії США обрано президентом на четвертий термін. У 1951-му у Києві розпочав роботу перший в Україні телевізійний центр. У 1967-му Генеральна асамблея ООН прийняла декларацію про ліквідацію дискримінації жінок. 7 листопада народилися. У 1855-му Дмитро Яворницький – історик, археолог, етнограф, фольклорист, лексикограф, письменник, дослідник історії українського козацтва. У 1857-му Дмитро Багалій – український історик, громадський діяч, організатор системи вищої освіти в Україні. У 1867-му Марія Склодовська-Кюрі – польський та французький фізик і хімік, дворазово нобелівський лауреат. У 1888-му Нестор Махно – провідник анархійського руху, керівник повстанських загонів у 1917-21 роках. У 1913-му народився Альбер Кам'ю – французький письменник-романіст, філософ, лауреат Нобелівської премії. У 1936-му Микола Вінграновський, український письменник і кінематографіст. У 1967 році у Парижі на світ з'явився один із найвідоміших діджеїв сучасності – Девід Гетта. У 2017 році він посів 7 місце у списку кращих діджеїв світу за версією DJ Magazine. У 1987-му народилася Галина Пундик, українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка.